Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Вітаю всіх, сьогодні четвер, 12 вересня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Розумним варто гуртуватися. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах, в тому числі на фронтах, які розгорнуті у Курській області Російської Федерації. Звідти теж є певні повідомлення. З нами на зв'язку вже є військовий оглядач Денис Попович. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава! Дуже різні повідомлення надходять з Курської області. Видання Deep State пише, що російські військові там розпочали активні штурмові дії, переправляли якусь техніку через річку Сейм і через дрібніші річки і намагаються відвоювати певні території. З іншого боку, є повідомлення про те, що не такий вже й великий успіх зараз у тих частин, які кинуті на порятунок ситуацію на Курщині. От про плацдарм там у Курській області, що ми маємо розуміти станом на сьогодні, що нам треба думати? Ну, я сказав би вірніше, станом на вчора. Ну, так, станом на вчора, да, станом на сьогодні ми ще не знаємо. Станом на сьогодні інформації оновлено нема, і треба там ще знаходити повідомлення, які, там треба по крупицях їх збирати, оскільки інформаційна така мовчанка триває, немає коментарів від офіційних осіб України. Тому збираємо інформацію з офіційних джерел. А з офіційних джерел що відомо? Тобто справді вже позавчора, тобто у вівторок, Російська Федерація почала контратакуючі дії на Курщині. Ми бачили відео російської броньованої колони, яка очевидно просувалася в бік селища Снагос на Курщині. Намагалася здійснити прорив, мала просування. І, очевидно, була призупинена всередині вчорашнього дня із втратами. Також Російська Федерація, судячи з цього, намагалася атакувати принаймні ще на одному-двох напрямках в Курській області, де зараз тривають бої. Усі ці повідомлення від росіян могли почитати, побачити, подивитися про котли, там, значить, малюнки, карти і таке інше. Все треба ділити на 10. Бо вже вчора до вечора, ближче до вечора, самі росіяни вже визнавали про те, що йдуть зустрічні бої. Тобто є втрати, і там, так би мовити, не так все і райдужно, як вони там повідомляли це з самого початку. Головне, що треба розуміти стосовно там відвойованих селищ і так далі. Тобто все те, що ми бачили з відео, з відеопідтверджень, це відео тієї саме броньованої групи, яка там намагалася просуватися на Снагості. Більше нічого, якихось інших там достеменних відеопідтверджень просування російських військ ми не бачили. І так само там ми не бачили прапорів, ми там не бачили відео із, так би мовити, звільненими населеними пунктами. Ну, що Російська Федерація дуже любить ставити, коли там насправді щось намагається відбити. Є там лише заяви, є там лише намальовані карти і таке інше. Крім того, була інформація про те, що начебто ми прорвали кордон на іншій ділянці Курської області і намагаємося вдарити у фланг, тим російським частинам, які зараз просуваються в бік Снагості. Ну, в принципі, все. Тобто, єдине, що ми можемо сказати точно, що ворог намагався просунутися в напрямку Снагості, і на цьому поки що все. Тобто, тривають там бої. Там тривають бої, але вже навіть на їхніх пропагандичних каналах, мається на увазі російські пропагандичні канали, причому люди, які впізнавані, скажімо так, вони вже починають говорити, що доведеться знищувати власні населені пункти. От там прямо так і було сказано, що для того, щоб звільняти від українських сил оборони ці населені пункти на Курщині, російській армії доведеться їх просто стирати з лиця землі, як вони, власне, роблять всюди, куди заходять, але цікаво, що вони зараз говорять це російському населенню, що вже російські міста і села вони будуть просто зносити, тому що інакше у них воювати не виходить. Це вони готують так своє населення до того, що буде на місці колись їхніх населених пунктів.
Ну, очевидно, так, тому що їхній наступ, який зараз, ну, контрнаступальні дії, які зараз є, ну, вони використовують при цьому броньовану техніку. Ну, чого, що вони дуже рідко роблять на теренах України. Зараз вони намагаються не сильно там воювати кабами, от в даний час якраз, да? Тобто вони не супроводжують свій наступ кабами і артилерію. То, очевидно, все це зазнало невдачі, тому вони будуть змушені вдаватися до своїх звичних дій і стосовно власних населених пунктів, тобто вибивати їх кабами і вибивати їх артилерію. І до цього вони готуються. І готують своє населення. Бо є інформація, що цей наступ, це просування в бік Снагрості, воно було підготовлене, в принципі, тобто вони його готували. І вони скористалися там певною неузгодженістю дії з нашого боку. І просунулися, але далі щось пішло не так, ну, як будь-який план, він не витримує першу зустріч з реальністю, і тому вони зараз, очевидно, будуть змушені щось там змінювати, в тому числі і в бік використання своєї звичної тактики щодо знесення населених пунктів. Можливо, вони почнуть використовувати авіацію, можливо, вони почнуть закидувати ці населені пункти кабами. Ну, власне, про російську авіацію ще одна цікава історія. Вона сталася пару днів тому, у вівторок так само. В Чорному морі потонув російський винищувач Су-30СМ. Ну, це повідомлення від моніторингової групи «Кримський вітер». Туди були далі після того, як, значить, Су-30СМ в супроводі Су-35 проводили пуски ракет по материковій Україні або по вишках Бойко. Да, це оті цікаві бурові платформи, які просто на поверхні моря, значить, там їх, ну, принаймні надводна частина. Потім один з літаків був втрачений, і, відповідно, далі вони вислали пошукову бригаду, гелікоптери Мі-8 і К-27, масляна пляма діаметром приблизно 3 кілометри, уламки літака. Ну і зараз у всіх питання, а що ж такого могло статися, якщо є уламки, в тому числі там крило літака, щось схоже на крило літака, то навряд чи це була просто там помилка пілота, і він, чи він добровільно вирішив перейти у склад підводної авіації Російської Федерації. Зразу почалися припущення, а чим би таким могли його, ну, наприклад, збити з українського боку? У нас щось подібне могло би бути? Чи це якась, ну, знову ж таки, як ідея, да, можливо, якась ППОшна засідка, чи навіть авіаційно-ППОшна засідка? Що ви про це думаєте? Скажу так, одне з припущень – це збиття цього літака з катера з допомогою ПЗРК. Тобто безекіпажні оці катери-брандери, які у нас уже часто обговорювалися і про які ще кілька місяців тому говорили, що на них вдалося встановити якісь системи зенітно-ракетні невеличкі, да, те, що може бути переносним чи принаймні, ну, не стаціонарним, то от ця штука могла спрацювати? Ні, якраз людина це зробила таким чином. Може бути навіть так. Окей, да, ідемо далі. Про ситуацію на землі. Давайте все ж таки про те, що відбувається на сході. Ситуація там, ну, точно не райдужна. З того, що пише в сьогоднішньому ранковому огляді Костянтин Машовець з групи «Інформаційний спротив», то оце угруповання, яке працює на Покровському напрямку, зараз докладає максимальних зусиль. Вони додатково задіяли значну частину першого армійського корпусу свого. Ну і далі противник намагається оточити наші війська на плацдармі східніше річки Вовча. І це дає свої результати. І, власне, є вже факт прориву передових підрозділів противника між населеними пунктами Українськ та Селідове. В Селідовому поки що їм нічого не вдається. І українські сили оборони зараз ведуть те, що Машевець називає дуже важкі ар'єргардні бої. Потроху відходячи, щоб, я так розумію, не залишати якихось сил в цьому поки що напівоточенні, але вірогідність того, що росіяни замкнуть цю штуку чи повністю захоплять ці території, сприймається як доволі велика. Що нам треба розуміти про ситуацію там, на сході? Ну, в принципі, все скажемо, додати тут мало що можна. Ну, спробую. Значить, справді противник переніс свої атакуючі дії з безпосередньо Покровського напрямку, де зараз, ну, так обережно скажемо, багато що зупинилося. Ну, от,
Тобто безпосередньо на Покровську не майже не наступає. Він приніс на Селідове, це йому необхідно захопити це населені пункти того, щоб далі продовжувати наступ на Покровськ. Але він його поки що не може захопити, тобто там ситуація така, що ми тримаємо це місто, це населений пункт. І основні події зараз розгортаються на південному фланзі цього Покровського виступу. А це ті населені пункти, які були перераховані. Плюс умовний трикутник – це Невельське, Красногорівка, Галицинівка, ті населені пункти. Ну, зараз вони або в стадії залишення, скажімо так, обережно, знову ж таки, будемо условлюватися, або вже залишено. І цей, значить, трикутник зараз Російська Федерація намагається замкнути або витіснити звідти наші війська для того, щоб захопити території і таким чином забезпечити свій південний фланг цього Покровського виступу. Але ситуація там вже така, що, ну, вкрай мало ймовірно, що взагалі ми там будемо намагатися цей Покровський виступ відсікати з півдня. Тому вже, в принципі, можна сказати, з огляду на ті події, які ми вже з вами зараз описуємо, можна сказати, що вони практично забезпечили свій лівий фланг, свій південний фланг, тому що там ситуація така, що або буде оточення, або ми звідти будемо відступати, і тоді ця територія з великою долею ймовірності може бути втрачена. Якщо це станеться, ну тоді виникає додатковий, скажімо так, додаткова небезпека для Курахова. Ну треба подивитися мапу для того, щоб це зрозуміти. На Курахову вони і без того безпосередньо наступають, тут ще з боку Покровського виступу, там ще буде таке додаткове нависання на цей населений пункт, що теж дуже-дуже неприємно, оскільки там дістані відносини великі, і кожна така невдача, та кожен такий відступ, він створює такий ефект, і що там далі чіпляються одне за одне. Тому от така ситуація, і ті, значить, ергадні бої, як каже Костянтин Машовець, вони спрямовані на те, щоб виграти час і далі організовувати оборону, в тому числі безпосередньо на Покровському напрямку, оскільки ми розуміємо, що як тільки ворог владнає всі ці справи, він все ж таки буде далі вдаватися до наступальних дій на Покровську. Ну, тобто цілі у них не помінялися, але тут ще одна деталька. Допоки Збройні сили України контролюють Селідове і ще там район деяких менших населених пунктів, противнику залишається лише прогризати українську оборону в бік Покровська виключно по обох боках залізниці, тобто діяти і у вузькій смузі. І це нагадує, да, він тут наводить аналогії, що це приблизно те саме, що відбувалося і продовжує відбуватися в районі міста Часів'яр, наприклад, на Краматорському напрямку, де противник таким самим чином вперся лобом у канал Сіверський Донець-Донбас, не маючи можливості обійти місто ані з півночі, ані з півдні. І тому змушений був зупинитися. Зараз їхні оці активності, особливо на південному фланзі, ну, з того, що як розмірковує Костянтин Машовець, спрямовані на те, щоб не впиратися от в цю єдину доволі вузьку смугу, тому що це незручно, що називається, і дуже витратно з точки зору ведення бойових дій. От так воно виглядає приблизно. Так, але разом з тим вони намагаються перейти через канал, там деколи це вдається, далі їх там вибивають, підуть закріпитися. Тобто Часів'яр там ситуація, ну, без таких особливих успіхів з боку росіян, хоча ми розуміємо, якою ціною це вдається. Стосовно Селідового, так, тобто їм зараз необхідно буде захопити цей населений пункт для того, щоб покращити свої можливості щодо наступу на Покровськ безпосередньо. Єдина деталь дуже важлива, тобто вони зараз не можуть це робити одночасно. Тобто їм зараз треба завершувати справу із південним флангом, те, про що ми казали. Далі їм потрібно щось вирішити з Селідовим. І тільки після цього вони можуть перейти до наступу на Покровськ. Саме в цьому і полягають наші активності щодо цих ергадних боїв. Тобто ми повинні зараз виграти час. Зараз в будь-якому разі осінь наступила, вже скоро середина вересня. Далі погіршення погодних умов. Ну і це все, в принципі, дасться в знаки на наступальних можливостях російської армії. Плюс втрати, які вони зараз несуть. Плюс відсутність резервів. Ці резерви перекидаються на Курську область. Про Курську область ми з вами, в принципі, вже казали. Тобто там вони намагаються наступати, це теж з'їдає людей.
Це з'їдає людей і ресурси. Ну і власне уже чітко є підтвердження, що принаймні з південної частини України якісь підрозділи перекидаються до Курської області, і там росіяни все ж таки вирішили. Російське командування вирішило, що понад місяць уже обмеженої операції українських сил оборони на російській території. Це для них уже задовго. Подивимось, як воно все буде розвиватися. Ну і от напередодні у нас було кілька дуже потужних делегацій в Україні. Чекали, що буде офіційно оголошено про зняття заборони на використання, наприклад, американської зброї чи там ширше зброї, наданої союзниками по об'єктах у Російській Федерації. Видання Guardian пише цікаву штуку, що Британія вже ухвалила рішення про такий дозвіл, але публічно про нього оголошувати не будуть, бо це було би зайвою ескалацією. І от для мене завжди цікаві ці такого роду повідомлення, що от рішення вже ухвалено, видання Guardian про нього знає, і воно публічно оголошує про те, що це рішення є, але його публічно ніхто не оголосить. Самі по собі ракети Storm Shadow, вони ж скальп. Якщо справді їх можна буде застосовувати для ударів по російській території, чи справді ми зможемо, ну, якось додатково посилити спроможності якраз тих сил українських, які діють на Курщині, тому що, ну, там, по підходам колон, в тому числі броньованих, да, броньованої техніки, ну, ці ракети працюють доволі непогано, хоча там же працюють і, наприклад, ті самі «Хаймарси». Що ви про це думаєте? Ну, можемо, звісно. Знаєте, така еквілібристика, тобто офіційно ми не скажемо, бо це буде зайва ескалація, але видання Guardian про це повідомляє. А крім того, там ще є така обмовка, що для ракет із дальністю дії понад 300 кілометрів будуть накладені обмеження, для того, щоб там не було безрозсудних цих, значить, дій з нашого боку. А з іншого боку, ми не отримуємо ракет з дальністю вище 300 кілометрів, ми маємо ракети лише з дальністю до 300 кілометрів. Тому, знаєте, отакі от, знову ж таки, у них йдуть, навіть я не знаю, як це сказати. Ну так, мабуть, жонглювання словами. Але відповідаючи на ваше питання, так, ці ракети будуть дуже помічними у використанні їх і по Курській області, і по інших об'єктах в зоні радіусу дії до 300 кілометрів. Не лише в Курській області, там багато таких об'єктів. Ну, очевидно, якщо це повідомлення має під собою підґрунтя, то, на щастя, крига скресла. Я буквально два дні тому був великим скептиком стосовно того, що цей дозвіл буде. Але, ну, на щастя, я визнаю, що я був неправий. Я дуже радий тут оказатися неправим, тому що от цей дозвіл ми дуже-дуже його очікували. Будемо сподіватися на те, що не з горами і дозвіл щодо використання такапси. Ну, у п'ятницю мають зустрітися прем'єр-міністр Великої Британії і глава Білого Дому Джо Байден, і от якраз на п'ятницю анонсовані якісь можливі рішення по оцьому українському питанню. Якщо знову ж таки повернутися на пару днів тому, коли російські офіційні особи стверджували, що збили 144 ударних безпілотника там в різних регіонах, 9 російських областей називали, але окремий аспект виділяє австрійський оглядач Том Купер. Так от, значить, загинуло один з БПЛА, все-таки, судячи з усього, після збиття врізався в житловий будинок. Це Раменське. Загинула жінка, троє отримали поранення, але далі що він пише? Всі ці постраждалі з населеного пункту Раменське. І чим більше деталей про цей удар я знаходжу, пише Купер, тим більше я переконую, що більша частина цих зусиль були спрямовані на те, щоб зайняти російську протиповітряну оборону, у свою чергу дозволивши одному або кільком безпілотникам вразити фактичну ціль. Конкретний військовий склад за межами Раменського. Це трохи біля аеропорту Жуковський. Він був колись там частиною головної випробувальної установи льотно-дослідного інституту радянських ще військово-повітряних сил. Так от, склад містив першу партію тактичних балістичних ракет іранського виробництва, і цей склад отримав пряме влучання, і була
була детонація. Поки що це тільки розвідки, да, з відкритих джерел. Ми не знаємо, чи справді був уражений цей склад, чи справді там були, чи там справді були іранські ракети. У мене єдине, ну, такий трошечки великий знак запитання викликає сама постановка. Якщо припустити весь оцей маршрут, що справді по Каспію могли перевезти до Російської Федерації з Ірану самі по собі ракети, то навіщо було б їх тягнути аж під Москву, замість того, щоб розміщувати ближче до української території? От як би, ну, я не знаю, у мене це викликає певні сумніви. Що ви про це думаєте? Я читав ці, скажімо так, результати про те, що було уражено ракети ФАТ-360, перша партія, яка була перевезена в Російську Федерацію. Угу. В мене є сумніви стосовно самого факту ураження, насправді, якщо чесно. Поки що не бачив інших підтверджень, там, при всій повазі до Тома Купера, який досліджує цю ситуацію. Я б взагалі би на сьогоднішній день не став би опиратися на сам факт цього ураження, почекав би більшого масиву доказів. В тому числі, можливо, і в тому плані, як це роблять наші органи, да, які займаються знищенням подібних об'єктів, вони це роблять через пресу. Тобто там якийсь ЗМІ український повідомляє з посиланням на там ГУР чи СБУ, що було уражено той чи інший об'єкт. От я б чекався принаймні подібних отаких значить, повідомлень. Поки що їх нема. Тому я навіть не можу стверджувати, що цей об'єкт був уражений. Так був удар по аеродрому Жуковський. Так, там були влучання по злітопосадковій смузі, в тому числі. Але стосовно того, що цей склад був знищений, ну, я поки що не казав би. Ну, і далі, відповідно, дуже обережно треба вибудовувати логіку, чому він опинився саме там, а не ближче до українських кордонів. Добре, тоді просто залишаємо це на той час, коли буде більше інформації. Дякую за те, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю аудиторії, військовий оглядач Денис Попович був з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.